До дня захисту дітей, до 30-річчя незалежності України, ми вперше започатковуємо в нашій Дніпропетровській області дитячий і театральний фестиваль імпреза над Дніпром. Всіх запрошуємо, буде цікаво. Я Хочу привітати Дніпропетровщину з тим, що саме в цьому році, дві 2021 році, з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей, з нагоди відзначення 30-річчя незалежності України. Ми з вами започатковуємо відкриття дитячого всеукраїнського театрального фестивалю Імпреза над Дніпром. Я також хочу подякувати пані Ользі, директорці фестивалю, громадська організація Скрава країна, яка за ініціативу цього проєкту. Ми вже, як театр драми та комедії, як партнер, робимо все можливе для того, щоб цей фестиваль відбувся на найвищому рівні. Також хочу подякувати за підтримку голові Дніпропетровської обласної ради Миколі Лукашуку за те, що він підтримав, відгукнувся на цю важливу справу Оксані Рудківській. Да. Багато людей, які сьогодні зайняті, і зараз, поки ми з вами сидимо, говоримо, вони працюють на натхненно на те, щоб фестиваль відбувся, і багато організаційних моментів, тому що 10 колективів з України, 14 вистав, близько 450 учасників. Це велика робота, це великий колектив, і це прекрасно. Я вважаю особисто, що ми робимо з вами всі важливу справу, яка буде мати своє відлуння з роками. Я, як педагог і як людина, яка дуже давно займається творчими проектами, вдячна за те, що от насправді ініціатива провести театральний фестиваль. Набула такої підтримки і відразу набула абсолютно інших масштабів, навіть не так, як ми це думали на самому початку. Я вважаю, власне, що театр це мистецтво, яке насправді виховує, яке готує до життя. А можливо, і правильно Сергій Володимирович сказав, трансформує життя на найкраще такого, як воно має бути. І дуже тяжкий був рік для всіх творчих колективів Ви розумієте, що карантинні обмеження, постійні пандемічні речі, які забороняли репетиції, які забороняли виступи. Але незважаючи на це, дух творчості, дух театра, він живий.